арт-терапія як метод, який використовується вже дуже давно для того, щоб люди побороли стрес, страх, втрату і досить успішно використовується в світовій практиці. Сьогодні ми поговоримо про цей метод детальніше, дізнаємось, на що саме потрібно звертати увагу. І до нашої студії ми запросили Олену Лахай, художницю і викладачку образотворчого мистецтва. Олено, раді вас бачити, знаємо, що постійно займаєтесь ви малюванням і так само можете допомагати іншим. З приводу такого арт-терапевтичного методу, про який ми будемо сьогодні говорити, скажіть, будь ласка, наскільки, як ви вважаєте, він ефективний? І що саме він зараз може зробити? Я можу сказати, що я преподаю вже більше, ніж 10 років, і я просто учитель зобразительного іскусства. Але, як виходить, з опыта, да, я роблю виводи, що багато дітей ко мені приходять дійсно для того, щоб знайти для себе якусь душевну, не знаю, спокойствие, да, равновесие, как родители говорят, он порисовал, ему стало лучше, спокойнее, работоспособность стала намного выше. Вот. И, конечно, с последними действиями, да, которые у нас произошли, я подумала о том, что нужно больше сделать уклон на арт-терапию. И на данный момент я начинаю изучать эту тему для того, чтобы многим детям и семьям помочь. Угу, так, Олена, а ось тут ви принесли з собою такі роботи. Це, мабуть, вже діти малювали. Видно, що тут А3, чи це ваші малюнки? Чи? Ні, це рисунки, ті, які я взяла вдома, це рисунки моєго сина. Йому от 7 років. І, тому що чудові роботи, не просто дошла. Яскраві, такі дуже гарні. Що стосується робот, ну, я об этом сейчас скажу. В студиях детям я предлагаю 3 техники. Акварель, гуашь и пастель. Одни из самых таких простых техник и самые распространенные техники. И знаете, как я говорю, что художник – это творец, он творит, он создает, он играет с формами, с образами, с цветами. И мы обязаны создавать нечто прекрасное и доброе. Вот что бы мне ни говорили, мы должны только лучшие мотивы, которые только есть, выливать на бумагу. И хочу еще сказать о том, что у творческих людей очень хорошо развита креативность. Креативность, как говорят психологи, это один из способов для того, чтобы находить быстрое решение в любой ситуации, справиться с ситуацией, да. И мы тоже начали как бы в семье все рисовать сейчас для того, чтобы как можно больше развивать свою креативность. Угу. Так, ну все одно, тут видно, що креативність розвинена у вашого сина, так точно, да. Тому що, ну, да, з батьками, з такими творчими, то дитина буде, мабуть, розвиненою в будь-якому випадку, так? А ви його заставляєте малювати, чи він сам хоче? Я скажу чесно, що я його заставляла рисувати. Но это не работает. И я хочу сказать другим родителям, что если вы хотите, чтобы ваш ребенок рисовал, то нужно рисовать самой, да? Нужно или вместе с ребенком, или показывать ребенку, потому что вот так есть дети, которые просто садятся и рисуют. Но чаще всего дети растут на подражании, и они подражают взрослых. И вот я вместе с ним начала рисовать, и как бы, да, это результат. Я его беру к себе в студию, да, он с другими детками рисует. Это тоже намного интереснее, чем одному дома рисовать. Ну, бачите, як добре. Малюєте вдвох. І, до речі, це і дорослого так само. Зараз особливо дорослого може сконцентрувати, може розслабити, може дати можливість знайти нове рішення. Тому що, насправді, уся творчість і весь творчий процес, він дає людині можливості. І ось ці можливості, вони в нас є, просто ми їх не завжди використовуємо. А тут ми можемо побачити, що ж насправді. І приходять думки, я думаю, ви також помітили, що у творчих креативних людей таке щось знаходиться потім. У них є чудесна така можливість все, що внутрі, виплеснути наружу, да, на полотно, на бумагу, і вийти немножко за рамки, да, за рамки своєго страха, за рамки, ну, каких-то граней. Угу. А от ви казали, дуже мені сподобалося те, що ви на початку говорили, ви сказали, що потрібно тільки позитив
на папері, так? Потрібно його тільки малювати. А як тоді ті техніки, коли кажуть, ну, от намалюйте щось страшне, намалюйте те, що вас турбує. Ви його можете намалювати, потім можете спалити там, чи викинути десь, порвати. Тобто ви таким чином можете побороти той ваш внутрішній негатив, який вже зібрався. Знаете, как я отношусь и как я учу своих учеников? Все, что мы создаем, и это наше. Да? Если ребенок берет и рвет свою работу, это однозначно что-то происходит не так. Mm-hmm. Потому что мы на самом деле все друг друга и себя очень любим. И разорвать частичку себя – это неправильно, на мой взгляд. Я всегда говорю о том, что к полотну, к бумаге мы очень бережно относимся. Она должна быть ровной, не помятой, не вымазанной. Рисунки должны быть красивыми. Мы можем нарисовать, что нас беспокоит. Мы можем нарисовать что-то ужасное, страшное. Но мы можем это положить, просто положить. И снова потом рисовать. И если эту практику делать, один и тот же мотив рисовать и рисовать, то мы увидим, что мы с темных цветов и страшных форм мы вырисуемся в нечто светлое. Бачите, як добре. Пані Олено, такий чудовий підхід. Мені, до речі, він дуже імпонує, тому що я теж так вважаю. Я думаю, що людині потрібно малювати, малювати якомога більше. І ну, не можемо ми бути таким вже одразу поганими. Якщо щось десь сталося, то все одно воно буде таке, яке воно є. І можна перемалювати чи домалювати, чи там, наприклад, зробити перший такий основний малюнок і його ж потім допрацьовувати. І навіть через деякий час прийти до цього малюнка і щось там поновити. І ви вже будете поновлювати себе таким чином. Да, ну і що це хорошо для того, що якщо ми складаємо рисунки, то ми хорошо можемо динаміку просмотреть. Ми можемо посмотреть своє настроєння. Как моя знакомая вчера говорит, я увидела рисунки одной девочки, и я сразу поняла проблемы преподавателя, к которому она ходит. Ну, вы понимаете, к чему-то. Даже преподаватель может в рисунках, да, своих учеников показать свои какие-то проблемы на самом деле. Ничего себе. Ну, это касается академического рисунка. Академичный малюнок. Ну, мы же помнитаем, как выкладачи, особливо это стосується там шкіл, например, вимог, когда потрібно щось намалювати таке от, и намалювати так треба, а не інакше. І щоб там світло було там, де треба, і щоб форма була саме такою. І ви повинні зробити лише, ну, тобто, вимоги, які не дають творчості розвинутись. Тобто, людина повторює, можливо, так, і вона не може вже зробити щось своє. Я би сказала, що це наработка шаблонів. Но о креативности, которую я сказала изначально, тут не может идти речи, потому что креативность рождается на белом листе бумаги, она рождается с пятна. И только когда пятно мы в какой-то образ переводим, да, это уже креативность, мы что-то создали. Точно так, как дети, которые рисуют разукрашки. Вот когда ко мне приходит ребенок, я очень хорошо вижу то, что он разрисовывает разукрашки. У него просто существуют определенные шаблоны. До речі, з приводу розмальовок, я ще хотіла також звернути увагу на це, тому що розмальовок зараз з'явилось дуже багато. Ми можемо помічати ось такі види малюнку, наприклад, за цифрами, так? Тобто є вже розмічені, там, наприклад, картини, там є вже якісь цифри, і дитина сидить там вимальовує. Ну, справді, це не зовсім творчий підхід, але хоча б таким чином дитина може хоч щось робити. Чи доросла людина навіть, ну, так? Знаете, это очень любят взрослые, на самом деле. У детей не всегда хватает на это усидчивости. Взрослые это, и вот говорят, мы там успокаиваемся. Я говорю, ну, возьмите чистое полотно и рисуйте просто пятном. Вы же там пятнышко ложите, да, разрисовываете. Когда рисуют по номерам, я никогда не рисовала, я могу ошибиться, но я так понимаю, что когда рисуют по номерам, просто прокладывают пятна, не имея представления, что они делают, да, какую форму они создают, что они лепят. Вот если там такой цвет, я положу такой цвет, и все. То снова, это шаблоны, это не креативность. Здесь нет особого творчества. Ну так, але ж знаєте, хочеться хоча б познайомитись з фактурою, формою, з пензликом, там, не знаю, з фарбою. Ну, для таких, мабуть, цілий підходить таке малювання. Але я також дивилася, як люди працювали з картинами за номерами.
І теж помітила, що, наприклад, тінь або напівтінь не промальовуються. Тобто там є один тільки колір, і те, де тінь, інший колір. Тобто такий плавний перехід вже не можна зробити. Чи зробити, наприклад, форму густішою, чи там зробити, додати об'єму, чи додати ще фарби, теж такого немає. Тобто людина повторює, ну це так та сама розмальовка, просто в іншому форматі трошки. Да, да. Ми, до речі, бачимо такого, ну, класні роботи. Це на той вік і форма, і компоновка роботи чудові, чудові. Ось тут видно, що дитина дуже творча, талановита, і тут, я думаю, що розвивати, і декілька разів потрібно, ну, добре, що ви заставляли, що я можу сказати, я не знаю. Ну, з одного боку так, а з іншого боку, коли дивишся, як ця дитина малює, можливо, колись не хочеться, а можливо, коли ви разом малювали, то вже те прийшло. Да, нужно найти подход, і, конечно, однозначно нужно найти преподавателя. Преподаватель, потому что преподаватель, знаете, главная цель преподавания, я сейчас расскажу секрет, это вдохновить. Угу. Главная цель — вдохновить. Когда к тебе приходит ребенок, ему нужно подать материал, рассказать, да, так, чтобы у него глаза горели, руки чесались. И это начинается вот даже с порога, когда ребенок к тебе заходит. В мастерской должны и краски расставлены быть, соответственно, и кисти, и бумага лежать, да, и чистая, и красивая бумага. И вот они, когда приходят, они уже садятся, и они говорят, ну, когда мы начнем, ну, когда мы начнем. И, конечно, а вы тримаете. Нужно приготовиться. Да, нужно приготовиться. Ну, есть определенные этапы, как бы у меня наработанные в преподавании, что рабочее место ребенок однозначно должен приготовить. Потом сам приготовить. Потом сам творческий процесс, в котором он не должен отвлекаться. И в конце ребенок обязан убрать свое рабочее место. Угу. То есть если какой-то из этих моментов выпадает, ребенок или не готовится, или не убирает после себя рабочее место, ну, я считаю, что что-то пошло не так. Угу. Значит, не совсем все правильно. А подеколи ми знаємо, що є діти, яким, ну, дуже хочеться малювати, але там мити пензлики, оце все там витирати, фарби тримати в охайному вигляді, це, ну, не зовсім їхнє, ну, не зовсім. Тобто є діти охайні, а є діти, чи навіть і художники, і дорослі вже ми можемо прослідкувати. Один художник малює і, не знаю, я бачила, як видатні художники працюють. Деякі навіть викидали, от вони щось там помалювали, і така експресія, все працює так дуже швидко ця людина, ну, їй так треба. Вона так висловлюється. І це один такий момент, так? А є люди, ну там, чи діти, наприклад, яким треба в охайності тримати і пензлики, і тоді в них буде нормальна робота, вони просто самі по собі такі. Наша задача дітей не тільки розвивати, але й воспитувати, так? І акуратність – це одна із тих качеств, яка, на мій взгляд, повинна у ребенка воспитуватися. А, Олен, ну, справді, роботи дуже цікаві, і якщо ми бачимо, що дитина може малювати, що вона вміє, треба за це чіплятися і, мабуть, розвивати її. З приводу арт-терапії, от хотіла ще запитати вас. Арт-терапія – це насправді, ну, така дуже тонка така грань між тим, що ми можемо, так, і між тим, як би нам допомагати, так. І отут, якщо ми правильно поставимо ціль, поставимо задачу, ми можемо багато чого зробити. Ми можемо покращити свій стан. Навіть якщо ми малювати не вміємо зовсім. Я можу от дуже сміло на даний момент сказати, не являюсь ще арт-терапевтом, да, я можу сказати, що будь-який вид іскусства, він є вже арт-терапія. Любой вид іскусства. І или чоловік рисує, или поє, грає. Все это то, что работает с внутренним миром, да, с душевными качествами человека, и это все помогает. Так, а якщо людина справді має що донести, так, і має внутрішній світ досить таки розвинений, то з цим можна працювати. Як ви рекомендуєте обирати фарби? Які потрібно фарби вже, щоб були? Чи це можуть бути різноманітні? Чи дати 4, нехай людина змішує, і це теж буде елементом творчості? Коли ко мені приходять родителі, задають цей вопрос, да, які матеріали? Звісно, я кажу, що на матеріалах ні в коєму випадку економити не можна. Потому что нам же взрослым тоже нам не нравятся некачественные продукты, да? Точно так и ребенку. Если мы купим самые дешевые, самые
будем говорить, некачественные материалы, то удовлетворение он получит очень мало от процесса. Угу. То есть материалы должны быть качественные. Не обязательно это должны быть профессиональные, да, но качественный материал. Угу. Вот. Такі гарні роботи. Я мені ще досі не віриться, що так от в 7 років дитина може так малювати. Ми рисуємо, как бы урок состоит в том, что изначально рассказывается ребенку какая-то история. Да? История может быть с моих наблюдений, история может быть прочитанная где-то мной. Рассказывается история. Затем делается композиция. Я рисую на своем листе, ребенок рисует на своем листе, делается композиция. И поэтапно рисую я и рисует ребенок. И в конце я обязательно оставляю место для фантазии ребенка. Ну, то есть это обязательно. А це де було? Ну, от, тут я не знаю, що саме нафантазував ваш малюк. Мороженое, мороженое, клубника. А, і морозиво. А, тобто ви намалювали основу. Так? Я рисую на своем листі. Ні, я зрозуміла. Рисунок, да, я зрозумію, що ви подаєте це, що от разом ви малюєте основу, так? Малюєте, там, наприклад, якусь чи вазу, чи що там може бути, так? Основа. І далі дитина вже може малювати, як їй захочеться. Але тут видно навички, такі досить об'єм тут є, світло, тінь. Тут та полуничка має темні плямки. Маленькому, я перевела, извините, маленькому ребенку достаточно объяснить тем, что давай представим, что с одной стороны солнышко заглянуло к нам в окошко, да, и вот с одной стороны солнышко больше согрело нашу композицию, а с другой стороны меньше. И вы получите свет-тень. Если ребенку говорить о том, что здесь должен быть свет, полутень, тень, блики, рефлексы, полутона, то, конечно, мы очень сложно будет понять, что я имею в виду. А вот самыми простыми терминами для маленького ребеночка. І ми, знаєте, а найголовніше, от я вважаю, що справді людина з часом втрачає ось ту можливість малювати. І дорослі люди так рідко тримають в руках пензлик. Ну, я не знаю, можна порахувати одиниці, мабуть, людей, які справді просто візьмуть от вдома, візьмуть папір і помалюють. І кажуть, немає часу, кажуть, що ну так заклопотане життя зараз складне і так далі. І це так і є насправді. Але все одно ось втрачається отой дитячий такий, дитяча наша здатність малювати, відчувати світ через пензлик. Я скажу, что я вот 10 лет работаю с детьми, и много раз приходили ко мне родители. Я не люблю со взрослыми рисовать, я откровенно это скажу. Дети, они едины с миром. Вот они просто, они и цвет, и форму, они видят, не видят потрясающе. У взрослых уже стереотипы, какие-то шаблоны есть наработанные, у них есть какое-то ожидание, у ребенка нет ожидания, он просто занимается этим процессом. Ему, по сути, у него арт-терапия с самого початку. Ему все равно, как оно получится. Вот для него не важен результат, для него важен процесс. И это очень правильно, потому что процесс важнее, чем результат. Ну, это как раз это наша основная тема. То есть процесс. Процесс, в котором человек может выразить все свои почуття, исцелиться и мати после того уже творчие и креативные завдання, возможности и вирішувати те в житті, що раніше вам просто не вдавалося. Це саме те, саме та мета, до якої потрібно йти. Тобто треба ставати трошки дітьми, хоча б на деякий час. Необхідно, необхідно. І от я постійно говорю о том, що в искусстве нету правильно і неправильно, да, як в академічному рисунку. Я сама закончила художественную школу, лицей, університет один, второй. І от там було все правильно і неправильно, але такого нет. В искусстве есть я чувствую, я понимаю, я делаю, а человек, который смотрит на это, он может сказать, я понял или я не понял, да, что здесь, я не понял. Мы не имеем права говорить красиво, некрасиво, ну, в смысле, это внутренний мир человека, как мы можем судить его? Ну, ви знаєте, Лено, насправді дуже гарно. Я дозволю собі сказати вам, що те, що подобається, воно може бути гарним, справді, нам так відгукується. І це дуже добре, що ви вчите дітей бачити цей світ. Я вам дуже дякую за сьогоднішній ефір, за те, що ви, можливо, комусь дали такий поштовх, аби справді побачити в собі те, що вже є.
і використовувати, і малювати разом з дитиною. Якщо немає дітей у вас, то просто самі малюйте, самі беріть пензлика. І справді ті питання, які вже наболіли, які є, вони будуть вирішуватись потихеньку. Дуже дякую, пані Олено. Спасибо. Теж хочеться побажати вам мирного неба, нам усім мирного неба над головою, щоб все складалося добре і щоб ми таки знаходили ті ресурси, які в нас є. Так, і все буде добре. А зустрінемось за декілька хвилин.